У ніч на 21 грудня телеканал АТР припинить супутникове мовлення. У зв'язку з істотним недофінансуванням з держбюджету колектив телеканалу не в змозі сплатити заборгованість, яка утворилася перед компанією Space.com. Про можливе відключення від супутника АМОС провайдер повідомив в офіційному листі на ім'я генерального директора телеканалу АТР Лінура Іслямова. В результаті основна аудиторія телеканалу – жителі окупованого Криму – дивитися нас, як дивилися вже не зможуть. Керівництво телеканалу АТР докладає зусиль, спрямованих на пошук ресурсів для повномасштабного мовлення, та сподівається, що це відключення тимчасове. Ми залишаємось у кабельних мережах України та у додатках цифрового інтерактивного телебачення Мегого, Диван ТВ, All TV та Ланет TV та на сайті atr.ua. Також ми продовжуємо мовлення на YouTube. Телеканал закликає підписуватися на нашу сторінку телеканал АТР, яка залишиться основним джерелом зв'язку з окупованим Кримом. Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова просить Кабінет міністрів забезпечити мовлення єдиного кримського телеканалу АТР. Припинення супутникового мовлення на окупований Крим через істотне недофінансування з боку держави неприпустиме, вважає Денісова, оскільки мешканці Криму потребують об'єктивної інформації про Україну. Денісова також підкреслила, що ситуація з недофінансуванням та загрозою припинення мовлення виникає не вперше. Саме з цієї причини на початку минулого року колектив каналу було скорочено на 45%. До речі, телеканал АТР лише одного разу припиняв мовлення. Це було у квітні 2015 року, коли канал відключили російські окупанти. Звертаюся до Кабінету міністрів України забезпечити стабільний механізм фінансування телеканалу АТР, який здійснює мовлення кримськотатарською та українською мовами. Сподіваюся на вирішення проблеми та надання державою фінансування єдиному кримськотатарському телеканалу АТР, який після окупації Криму Росією з 2015 року здійснює мовлення з Києва. Крок відчаю, страху, злості та підлості окупантів перед мирним спротивом. Так Наріман Джлял називає судилище над ним та братами Азізом та Асаном Ахтемовими. Про це йдеться у листі першого заступника голови Меджлісу до голови ЦВК Курултаю. Заїр Смедля опублікував текст повідомлення на своїй сторінці у Фейсбуці. Наріман Джлял наголосив, що саме тверда позиція неприйняття окупації Криму є світлом, яке викриває злочини загарбника. Конечно, не стремятся очернить и нас, и весь наш народ, и подобных испытаний нам предстоит пройти немало. Но верность принципам нашего национального движения, ценностям демократии и, наконец, друг другу доказала эффективность в прошлом, докажет и сегодня. Подобным своим поведением российская власть обнажает себя, свою сущность, даже перед самыми лояльными к ней людьми. И здесь, в тюрьме, это видно более чем на свободе, где можно еще обманывать и обманывать. Сломать наш народ вряд ли кому удастся, но нанести раны, если мы не будем защищаться, возможно. С другой стороны, мы имеем шанс взглянуть на себя трезво и проверить собственные силы. Как сказал опальный в советское время психиатр Николай Бернштейн, время замечательное, все люди как в проявитель опущены. Сразу видно, кто есть кто. Всем огромный привет и благодарность. Я, несмотря ни на что, с вами. 3-4 вересня в окупованому Криму російські силовики затримали Нарімана Джіляла та братів Азіза та Асана Ахтемових. Їх звинуватили у диверсії на газопроводі у селі Перевальне під Сімферополем. Згодом Нарімана Джіляла звинуватили ще й у контрабанді вибухівки. Так окупанти помстилися Наріману Джілялу за його участь у Кримській платформі. Після 2 поспіль арештів та 24 днів у неволі у Старому Криму зустріли координатора Кримської солідарності Мустафу Сейдалієва, який відбув незаконне ув'язнення. Його вітають родичі, друзі та небайдужі люди, які приїхали з усього півострова. Салам.
Это испытание, которое дает нам Аллах, воспринимаем только как очередной шаг в будущее, да, то, что нас укрепляет, то, что делает нас сильнее. Эмоции переполняют, конечно, очень рад всех видеть. Аллах разжалован всеми, кто за все это время поддерживал, участвовал в акциях поддержки, помогал, не оставлял без внимания моих близких. Всем джематам со всего Крыма сегодня приехали его встретить. Это вот какое-то такое единственное, такое неописуемое, который весь Крым собрался одного человека встретить. И все как-то пытались помочь, как-то его поздравить. Спочатку Мустафу Сейдалієва запроторили до ізолятора тимчасового тримання у Євпаторії. Окупантам не сподобалося, що він серед інших кримських татар зустрічав з ув'язнення адвоката Едема Сімідляєва. Згодом ув'язнили в окупованому Сімферополі за пост у соцмережі 9-річної давнини. Але всюди відчував єдність та підтримку співвітчизників, зізнається Сейдалієв. Ми ніколи не залишаємося в стороні від проблем своїх близьких. Мы всегда оказываем помощь, поддержку. Знаете, вот там в ВВС, когда я получал передачки, на самом деле вот, ну, одно имя всех передатчик мне было знакомо, а остальные вот, я даже не знал, кто это делал. Да? И это очень воодушевляет, вдохновляет, когда совершенно неизвестные для тебя люди жертвуют временем, имуществом и приходят, передают тебе какие-то там продукты, пропитания. И вот сокамерники, другие ребята, которые сидели вместе, они вот, ну, просто в шоке, да, находятся от данной ситуации, когда узнают, что я даже не знаю, да, этого человека. Так у всех было. У цих випробуваннях ми не самі. Ці важкі дні ми долаємо усім народом. Хай Аллах буде задоволений всіма вами і хай винагородить вас в раю. Хай вони не вважають, що карають нас. Ні, вони себе таким чином карають. Таким чином нас ще більше об'єднують і згуртовують, навіть цього не помічаючи. Вони не помічають, як об'єднує нас Аллах. Присутні звернулися до Всевишнього по допомогу для бранців та покарання для окупантів. Аллах чимеде харасым азат эле. Душманазым асхара хершая балар. Амин. Аллах мана бу жемаатнын сени көрген ярма бүгүн бул мүкөбөт алып жеңил бакчылана отуруп сана дагы сонсуз шүкүр этмеге бизди несип эле алалым. З другої спроби призначили штраф у 10 тисяч рублів. Окупаційний Сімферопольський суд визнав Юнуса Булатова винним у нібито порушенні карантинних обмежень. Він, у свою чергу, хотів потрапити на відкрите засідання та підтримати політв'язнів у так званій справі про тероризм. Раніше це окупаційний суд не побачив складу порушення у діях Булатова та припинив справу. Окупаційні поліціянти оскаржили це рішення в окупаційному Верховному суді Криму та домоглися повторного року. Співробітник окупаційної поліції, який складав протокол на суді, не зміг підтвердити участь Булатова у нібито несанкціонованих заходах. І чи порушував він карантинні обмеження. Попри те, що на так званих відеодоказах Булатова немає, окупаційний суд став на бік поліціянтів. Нами було осмотрено видеофайл, который апелляция сотрудники правоохранительных органов приложили к своей апелляции. На данном видеофайле вообще абсолютно какая-либо информация относительно Булатова Юнуса отсутствует, что также нами было заявлено в суде. Кроме этого, нами было приобщено ходатайство об исключении протокола об административном правонарушении ввиду нарушений при составлении его. Однако суд, как мы считаем, принял заранее позицию. Позиция была суда наказать. И не принял наши доводы и аргументы и наказал Булатова Юнуса в сумму 10 тысяч рублей. 25 жовтня біля окупаційного кримського гарнізонного суду окупаційні силовики затримали більше 20 кримських татар, які прийшли на відкрите судове засідання на підтримку фігурантів сфабрикованої красногвардійської справи Хізбут Тахрір. Людей на засідання не пропустили. Силовики, загнавши усіх до автобуса, відвезли до окупаційних відділків поліції. Більшість затриманих дістали штрафи за нібито порушення карантинних обмежень.
Двоє українських воїнів травмовані на Східному фронті. Зранку понеділка вони підірвалися на невідомій вибухівці. Стан одного бійця тяжкий, іншого – середньої тяжкості, уточнюють у штабі об'єднаних сил. Напередодні російські окупанти обстріляли оборонців Новозванівки та Світлодарська, били з артилерії калібру 122 мм, а також великокаліберних кулеметів. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів, рубежі українських підрозділів залишаються незмінними. Підрозділи об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Разом до перемоги! Російське військове командування підвищує бойову готовність своїх підрозділів на окупованих територіях Донеччини та Луганщини. За повідомленням української розвідки, минулого тижня окупанти відновили інтенсивну підготовку. Проводять збори з командирами підрозділів, екіпажами бойових машин, снайперами та гранатометниками. Окупанти обладнують нові основні та запасні вогневі позиції, склади для зберігання танкових і артилерійських боєприпасів у межах населених пунктів, наближених до лінії зіткнення. Водночас у з'єднаннях і частинах так званих 1-го та 2-го армійських корпусів постійно проводяться уточнення цілей артилерійськими та мінометними розрахунками для ураження об'єктів на позиціях об'єднаних сил. Окупанти засипають сміттям озеро в Інкерманському кар'єрі, що поряд з окупованим Севастополем. На відео очевидці зафільмували, як самоскид скидає сміття у водойму поблизу Свято-Климентівського монастиря. А узбережжя вкрито горою будівельних відходів. Як повідомили місцеві мешканці, машини везуть сміття з боку сміттєзвалища, а один із водіїв розповів, що це залишки землі з траси Таврида. До окупації це місце в Інкермані вважалося визначною пам'яткою. Ця водойма до 20 метрів завглибшки виникла на місці штолень, прорубаних майже 2000 років тому. Поруч із ним знаходяться руїни середньовічної фортеці Каламіта та Свято-Климентівський монастир. Минулого року окупаційна влада викачувала з цього озера воду на потреби людей. Проте, скаржаться місцеві мешканці, через варварське ставлення вода у цьому озері навряд залишиться придатною для вживання. На вільній частині України зафіксували 2500 випадків COVID-19. 157 людей померли від цієї хвороби. Лише дві області нині залишаються у червоній зоні епіднебезпеки. Сьогодні в Україні підсituація значно краща, ніж в європейських країнах. Станом на зараз лише дві із 25 областей України не виконують умови виходу із червоного рівня епіднебезпеки. Це Волинська і Запорізька області. Решта 23 регіони або вже виведені із червоного рівня, або будуть виведені найближчими днями. Тим часом в Україні виявили перший випадок коронавірусу Омікрон. Людина, яка інфікувалася, повернулася з Об'єднаних Арабських Еміратів, де мала контакт з хворими на коронавірус. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко дав поради, як зробити новорічні свята безпечнішими. Застосовуйте заходи індивідуального захисту, щоб захистити своє власне здоров'я та запобігти введенню жорстких карантинних заходів. Вакцинація в комплексі з іншими доступними заходами профілактики дозволить нам контролювати поширення вірусу і при цьому дозволить жити нормальним життям, а також запобігти введенню масштабного локдауну. Вакциновані українці вже витратили більше 100 мільйонів гривень, отриманих у рамках державної програми «Єпідтримка». Виплату у розмірі 1000 гривень можуть отримати ті, хто має в застосунку «Дія» зелений ковід-сертифікат. На це з держбюджету виділили 8 мільярдів гривень. З'явилися вже перші статистичні дані по використанню ковідної тисячі. Українці найбільше витрачають кошти «Єпідтримка» на кінотеатри. Вони на першому місці, на другому – книга. На третьому – театри. Туристичні пам'ятки та шоу на 11-му місці. У списку витрачених ковідних тисяч поки немає музеїв. А за сумнівними підрахунками окупаційної влади Криму, на півострові зафіксували 278 нових випадків COVID-19. 24 людини не змогли подолати цю хворобу та пішли з життя.
Масштабні протести проти обов'язкової вакцинації вихідними знову прокотилися усією Європою. Це столиця ЄС, місто Брюссель. Тут хода була дуже масштабною. За словами організаторів, вийшло близько 50 тисяч людей. Щоправда, поліція стверджує, що учасників було приблизно 3,5 тисячі. У жовтні у Бельгії посилили карантинні правила для невакцинованих. Тепер без ковід-паспорта не пускають у бари та ресторани. Крім того, у початковій школі усі діти мають ходити у захисних масках. Ми вважаємо, що сертифікат вакцинації від ковід поділяє людей на тих, хто зробив щеплення, та тих, хто не зробив, прямо як за апартеїду. У кожного має бути право вирішувати, робити щеплення чи ні. А ще бачимо, що ефект вакцин не завжди хороший. Вакцина шкодить здоров'ю людей. У Лондоні між поліцією та протестувальниками відбулися сутички. Повідомляється, що кілька офіцерів дістали легкі травми, але нікого не заарештували. А це Іспанія. Сотні демонстрантів зібралися у центрі Барселони. Також протестували у місті Більбао. Люди незадоволені тим, що для входу у бари, ресторани, спортзали та будинки для літніх людей потрібно пред'являти ковід-паспорти. Я тут, оскільки виступаю проти того, щоб людям кололи щось незрозуміле. Ми не знаємо побічних ефектів у довгостроковій перспективі. Багато помирає від вакцин, але ЗМІ приховують це від нас. Ця вакцина вбиває. У Німеччині також протестували у кількох містах. Декілька тисяч людей вийшли на вулиці Дюссельдорфа. Там протести були галасливими, але мирними. А у Франкфурті кількох агресивних людей заарештували біля входу до старої будівлі Європейського центрального банку. Нещодавно в країні затвердили обов'язкову вакцинацію для усіх лікарів та працівників будинків для людей похилого віку. Обидва щеплення потрібно зробити до середини березня, інакше – звільнення. Рівень вакцинації в Німеччині – один із найнижчих у Західній Європі. Обидва щеплення зробили близько 70% населення. При цьому новий канцлер уже сказав, що розглядає питання запровадження обов'язкової вакцинації для усіх громадян.